Мої вам вітання на каналі Сімно свята щоденно. З вами я, Марина Полончак, і сьогодні вітання полинуть із Чехії до мальовничого Великого Бичкова. Чарівна, добра жінка Микуляк Оксана сьогодні іменинниця. І прийміть, дорога Оксаночко, найтепліші вітання від вашої найкращої подруги Тетяни. Також приєднується до вітань її чоловік Оти та діточки Анічка і Даніелка. Найкращій подрузі найкращі побажання, щоб була така ж красива, завжди усміхнена і обов'язково щаслива, щоб завжди щиро раділа життю і тільки розквітала з роками. Люблю тебе, каже вам Тетяна, дуже сильно скучаю, ціную тебе і безмежно поважаю. Я хочу подякувати тобі за кожен рік нашої дружби, моя дорога, і хочу побажати тобі, перш за все, це міцного здоров'я, щирої любові у серці. Нехай ніхто і ніколи тебе в житті не засмучує, а життя тільки радує і тішить приємними подаруночками і сюрпризами. Ти у мене найкраща у світі, і для тебе сьогодні, здається, співають усі пташки на землі, світить яскраво сонечко і розквітають усі квіти. Будь просто завжди такою ж прекрасною, доброзичливою і щирою, а головне – будь на 100% задоволеною життям, задоволеною собою і обов'язково щасливою. Для найкращої подруги у світі. Подругу, найкращу подругу з усіх у світі маю. І тебе із днем народження сьогодні я вітаю. Мільйон дзвінків, мільйон проблем рішаємо легко разом, тра-та-та. Ну ти така, що просто красота і доброта. Я по життю з тобою, завжди ти знай, і ми з тобою на одному вай-фай. Вітання приймай, бокал наливай, для мене ти будеш завжди най-най-най. Для мене ти